В Україні визначили рейтинг згуртованості і примирення. Підсумки цієї роботи розповіли журналістам в антикризовому медіа-центрі. Ініціативна група визначала індекс соціальної згуртованості. Визначення цього показника застосовують для країн, які постраждали від бойових дій. Окремо в кожному регіоні України визначали ставлення до подій, що зараз відбуваються. Для чого потрібен цей індекс, що він може нам дати? Він нам дає розуміння того, як розвивається динаміка у суспільстві навколо конфлікту. По-друге, він дає нам можливість розробити якісь програми для того, щоб підтримати соціальну згуртованість. І третє, дозволяє нам контролювати реалізацію таких програм. Індексом визначили 5 факторів, зокрема інтеграцію вимушених переселенців, національну ідентичність, участь громадянського суспільства. За словами доповідача, показники різних регіонів України відрізняються між собою. Ми бачимо дуже чітко на цій карті, що Захід і центр України мають високий бал підтримки проєвропейської орієнтації, але також і на Сході, і на Півдні ми бачимо, що ця орієнтація на Європу, вона не настільки низька, тобто люди, якщо навіть не повністю підтримують, але принаймні вони готові розглядати цей вибір. Ми бачимо на цій карті проросійську орієнтацію. Нас не дивує, що ми маємо дуже низький бал стосовно проросійської орієнтації на заході країни. Але також цікаво те, що і на сході країни підтримка проросійської орієнтації не така вже й велика. Загалом були опитані близько 7 тисяч осіб по всій Україні. Людей з різних куточків України запитували про їх політичну орієнтованість – про європейську або про російську. За словами експертів, на українців все ще сильно впливає радянське минуле. Тому багато респондентів до цього часу підтримують російську політику. Хоча, на думку експертів, вона не має нічого спільного з Радянським Союзом.